Якщо подивитися на цьогорічні списки вступників, то іноді можна побачити ось такі коди. Ні, це не корупційні схеми і не збій системи. Це абітурієнти з тимчасово окупованих територій, імена яких зашифровані для їхньої безпеки. Цьогоріч на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр в Україні вступили лише 2026 людей з Криму та Ордло, а це трохи більше 1% всіх вступників. Попри квоти в українських вишах, більшість випускників з окупованих територій залишаються вдома або ж їдуть вчитися до Росії. Так, лише за перші 3 місяці 2020 року до країни-окупанта на навчання поїхали понад 6600 українців. То чому українські квоти не діють? З 2020 року Україна дозволила вступникам з тимчасово окупованих територій вступати за особливими умовами до всіх вишів країни, а не до обмеженого переліку, як це було раніше. Серед особливих умов – можливість вступу не лише за ЗНО, але й за вступним іспитом в університеті, квота бюджетних місць, а також забезпечення гуртожитком при подачі документів. Однак в реальності вступити за цими умовами не так просто, адже вступникам потрібен український атестат, а значить, потрібно паралельно вчитися в українській школі та приїжджати на підсумкові тестування, або наймати репетиторів і складати атестацію з української мови та історії за спрощеною процедурою через освітні центри «Донбас-Україна» та «Крим-Україна» при університетах. Окупаційна влада перешкоджає тим, хто вирішив вступати до України. Наприклад, за кілька днів до ЗНО з української мови, яке є обов'язковим для вступу в українські університети, окупаційна влада закрила контрольно-пропускні пункти для абітурієнтів. Через це 459 дітей з так званої ДНР не змогли потрапити до пунктів тестування. Це аж 89% всіх, хто зареєструвався на ЗНО з окупованих частин Донецької області. Системи ж подачі документів онлайн для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій немає, бо ідентифікувати дистанційно таких вступників поки неможливо. Це питання ідентифікації особи. Діти, які зараз знаходяться на тимчасово окупованій території, їх неможливо сказати, що вони там закінчили школу чи не закінчили і так далі. Спрощений вступ передбачає особисту присутність цієї дитини. Тим більше, якщо ми маємо за мету все ж таки забрати звідтіля цих дітей. Діставшись контрольованої Україною території, потрібно знайти житло не лише на час здачі ЗНО, але й на час подачі документів. Адже хоча серед пільг і є можливість проживання вступників під час вступу, це скоріше рекомендація для університетів, а не обов'язок. Вступ в Україну абітурієнтам з тимчасово окупованих територій дається дуже важким випробуванням. Він починається, напевно, з дороги, адже ціна для того, щоб дібратися в Україну, може перевищувати ціну того, як перетинатися Україною, наприклад, навіть Інтерсіті. Не завжди зрозуміло, чи впустять тебе в Україну, особливо в цього року через карантинні обмеження, які існують і які постійно змінюються. Тобто ситуація з кордоном завжди була, а зараз тим паче не передбачувана. Далі постає питання житла в іншому місці, і якщо ти обрав для себе школу, наприклад, в місті недорогому і не в Києві, то це дається легше, але тим не менш треба знімати житло за власні кошти, які не завжди мають родини, і це залежить від фінансового стану, жити, діставатися на таксі в школи. Вступити до російського вишу набагато легше. Вступники з окупованих територій мають змогу скласти єдиний державний іспит в Криму чи у Ростові, куди їх централізовано і безкоштовно возять автобусами з Ордло. Крім того, діє цілий ряд пільг для безкоштовного вступу. Наприклад, у Росії з 99-го року діє програма «Співвітчизники». Вона допомагає мешканцям країн колишнього СРСР переїхати на територію Російської Федерації. За цією програмою абітурієнти можуть вступати у російські виші на бюджет у межах певної квоти. А у 2015 році для так званих ДНР та ЛНР були запроваджені окремі квоти на вступ. Пільговий вступ для тимчасово окупованих територій, він викликає в топових вишах великі проблеми у студентів, які не вступили, навіть маючи високі дуже бали, через те, що їх місце посів хтось з окупованої території, і потім це дуже погане ставлення викликає в процесі навчання, і з цим стикаються мої знайомі, які мають нижчі бали за мене, і усіх враження, що їх просто беруть за те, що ось вони там народилися, вони не розуміють, який шлях подолали ці люди, аби опинитися взагалі там в Києві, і тому це теж викликає такі сутички культурні, мені здається.